Вітаю, друзі, радий вас вітати, як завжди, у цій порі. Цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І зараз неодмінно буде одна з таких бесід, але в ній буде особливий фльор такого, знаєте, правильного містицизму, гострого погляду і легкої шизофренії. Чому, друзі? Тому що у нас в гостях великий митець у нас тільки один. Це Лесь Батькович Подерев'янський. Да. Просто митець. Музикант, художник, публіцист, ютубер, цей, господи, прости, господи, скульптор, це як його, Харпер. Я щось забув? Флітіст. Да. Іван Сонграйтер. Сонграйтер. Іван Семисюк, друзі. Добрий день, друзі, це знову я, да. І, до речі, хочу сказати, я от щойно казав, керівництво зустріли в коридорі, кажу, друзі, що-то пішло не так. Зазвичай, коли Іван приходить, у нас великий обстріл, от постійно так буває. А от що сьогодні, я так бачу, о, зранку пішли повітряні тривоги, думаю, ну правильно, у мене сьогодні Семисюк, значить сьогодні буде по-любому якийсь двіж Паріж. Саме час. Розпочати, думаєш, так? Добре, Іване. Ми з тобою розпочнемо, звичайно, з заздрощів. Давай, і про мистецтво нам треба поговорити. Так, це поєднані речі. Давай, все мистецтво будується на заздрощах. Так, ми всі люди емоційні, часто не керовані, і заздрість така якість розповсюджена серед митців. Це я знаю точно. Скажи, будь ласка, кому ти із нинішніх номінантів Шевченківської премії більше заздриш? Тарасу Компаніченку, чи, наприклад, там, Катерині Калитко, там, чи хто там у нас, я вже не пам'ятаю весь перелік, ну там багато людей. А режисерка Цілик. Да, Цілик, пані Цілик. Ну, Компаніченку, звичайно. Ну, заздрю не премії, звичайно. А тому, що, ну, якби його могутній брилості. Так. Ну, тому що це фігура така. Ну, знаєш, якщо може бути кумир у творчої людини, то от такий, як Компаніченко. Так. Це можна, і тут немає нічого. Це може бути просто ідол. І це нормально, абсолютно. Нарешті він отримав, це не просто заслужено, а треба було ще видати прожиттєву охорону, пожиттєву стипендію, прийняти якийсь закон в Верховній Раді. І чайку таку, знаєш, членовоз такий партійний, знаєш, як раніше давали. А? Люксову Таврію хоча б державонька могла б видати. На якому Щербицький їздить. Да, це наше національне ходяче живе багатство надбання. Тому те, що він і Хорея Козацька отримали, оце адекватно звучить, Шевченківська премія за, не за якусь фінтіфлюшку незрозумілу, яскраву, а за дійсно фундаментальну таку от... 30-річну роботу, я б сказав. Так, да, і трансляцію, котра, вона цементує ідентичність, так? Угу. Вона наділяє смислом цю ідентичність, вона архівує народну пам'ять, вона реконструює народну пам'ять національну. Ну це капець, це біблійного рівня чоловік. І так, Шевченківська, якби була, знаєш, мала колись була Шевченківська, і велика, зараз просто Шевченківська. Якби зробили все велику Шевченківську, спеціально... Вселенську, все велику Шевченківську премію для Компаніченка. Ну, я взагалі вважаю, що Тарасу будуть стояти пам'ятники по всій країні. І ми, ну, от зараз Семисюк почне накидатися патняками, але є дві людини, яким теж будуть ставити пам'ятники. Тарас Компаніченко і Сергій Жида. Так. Єдине, я дуже надіюся, що коли настане час, коли їм почнуть ставити пам'ятники, щоб з'явилася нова генерація скульпторів, більш якісних, ніж те, що ми зараз маємо. У нас є талановиті скульптори, але нема школи. Іване, так може тобі? Я поганий скульптор, але чесний. І саме тому я перестав займатися скульптурою. Але я бачив серед скульпторів багатьох людей, котрі мали би закінчити з цим ділом, як я це зробив. Ну, вони не можуть, тому що... Тому що за надробки... Надробки, так. Гарно платять, так? Да? Так, да, люди мруть і їдять. Ну, це от треба бути або фермером, або скульптором. З фермером не все так просто. Зараз, на жаль, м'яко кажучи, життя і смерть. От, розумієш, це вічно. Ну, люди хворіють. Так що, якщо ти лікар і скульптор водночас, і ще й фермер, то маліна. Лікар, скульптор, фермер. Це що, Поворознюк виходить? Примусельонний аграрій такий, це ідеал. Ну, до речі, дуже-дуже в нашому дусі. Типаж такий, знаєш, от як є у русських опричник, як типаж ідеал русского чоловіка, ну, вершина мечтання, от ким стати, опричником, досить гибньой, да? Охранителем. Да, таким от якимсь магічною, прозорою, скозлячою рожею істотою, то наш такий от сповнений життям, матюків, от цього всього самогону, бик. Оце прекрасно.
Ладно, вибач. Я от, чесно кажучи, я не хочу витрачати наш час на цю людину. Ні, це дуже бароковий типаж, насправді. Да, ну що ж в ньому бароково? Все. Людину пре, понімаєш? Інша справа, що бик, ну це інша справа. Бароковий бик, оце клас. Ну, в часи бароко, тобто в 17 столітті такі люди довго не жили. Ну, такі люди були ватажками гайдамацьких всяких загонів, грабіжниками там, і такими всякими. Нагадати, як пройдисвідами. Вони... Як вони життя своє закінчували зазвичай? Ну, кепсько. Так, от і я прошу. Ну, а, ладно, це жарти жартами. Просто чому я питаю, тому що величезний скандал навколо Шевченківської премії, до речі. Знаєш, я пропустив. До мене долетіло, що там скандал. Я не зрозумів причину, поясню в чому. Тобі. Завжди вже 62 роки, скільки існує Шевченківська премія, при всіх владах, при всіх режимах, навіть при комуняках і зараз. Шевченківська премія видавалася, оголошувалася 9 березня. Ну, що якби логічно. От цього року раптом Юрій Макаров, який, до речі, буквально от вчора подав відставку з посади очільника Шевченківського комітету, небезвідомий тобі Юрій Макаров, да, сказав, що він, значить, поспілкувався в офісі президента, і вони вирішили, що, значить, враховуючи всі обставини війни, які сталися, треба, значить, внести ще одну, типу, ну, категорію, яку треба, значить, типу, вручити премію за те, що, там, мовляв, за внесок в оборону, там, і все решта. А в якій царині? Ну, от література, там, і все решта. Ну, і це все сприйняли, що, значить, це просто хочуть, щоб, типа, Зеленський підмінає під себе Шевченківську премію. Він теж хоче, типу... Ну, а Макаров намагався пояснити, що, мовляв, ребят, ми просто хочемо вручити тоді в травні. Ну, як би... В общем, почався великий шум. Більшість літераторів жорстко виступили проти такої історії, що це ламається традиція. Ну, в принципі, ця логіка в цьому є. Логічно, ну, і все. Да. Традиція – це те, чого нам не вистачає. Нам треба формувати традиції і упевненість, що ця фігня, вона завжди буде отакою. І це дає, ну, фундамент. Ну, от тобі весь скандал. Це все? Так. Да? Так собі скандал, чесно кажучи. Маловато буде. Да, я думав, там, мабуть, садомія, хороший хабар десь, хтось щось вкрав, отравив. Оце я розумію. Скандал навколо Шевченківської премії. А це ж не скандал. Ну як, Зеленський поплюжить чергову культурну інституцію. Я понял. Ну, до речі, це, знаєш, ми тут з'їмося, а ти згадай історію з Довженко-центром. Ти згадай історію з Держкіно. І все решта. Ну, там, правда, інтереси прямі Андрія Борисовича і Єрмака, само собою. Я це все знаю. От, а література, це як-то, типу, для очкариків, це ж не інтересно, що туди лізти, господи. Да. Ну, кіно – це індустрія, а література – ні, у нас, принаймні. А, ну, це питання, я тобі скажу. У нас, як не дивно, видавництво очень даже непогано себе почуває, треба видати. Ну, дивись, я маю на увазі, що там з письменства жити можуть одиниці. Такі от великі теж брили, як там Жадан. Так, оці люди, котрі можуть, видаючись багато-багато років, знаєш, беручи якісь гранти на творчість там, вони можуть, скажімо, там взяти і там купити маленьку квартиру собі там в Харкові. Да, але тільки такі от люди, як Жадан і там ще кілька письменників. От. Я, наприклад, будучи в мене, до речі, перевидається книжка в видавництві «Люта справа», в одному томі обидві мої книги із циклу «Пригоди Павіана Томаса». Вже є багато передзамовлень, скористаюся можливістю і людям скажу в камеру, що добирайте книжки «Лютої справи». З Росії не замовляють, ні? Є, це дуже цікаво, до речі, є один дід із Владивостока, котрий до війни замовляв в «Лютій справі» все, щоб читати українську, він українець і пам'ятає про це. І він присилав Андрію Гончарукові, видавцю, фотографії, як він їде по Владивостоку в трамваї чи в тролейбусі, і на телефон, і як читає його книжку українською. Да, це дуже цікаво. Це цікаво, якийсь персонаж, ми не знаємо, хто це, ну, типу, подробиться, але от є такий замовник, ну, зараз під час війни ні, звичайно. Та але... дай Бог, щоб не замовляв, іначе він зразу попаде в ФСБ. Ну, так, абсолютно. Видно. От є такі люди, котрі пам'ятають чітко про те, що вони українці. Зелений клин, от це от все. Так, да. Ну, але це старше покоління одиниці, але от він такий є. Ну, дай Бог йому здоров'я, що я можу сказати. Я не розумію, що він там робить зараз, якщо він пам'ятає, що він українець. Літня людина, котрій, ну, ні, тут нічого нема. Подивись, як вони сажають 17-літніх людей на 25 років. Ні, це зрозуміло. Ну, і з ним, я думаю, все в порядку, це просто звичайний пересічний громадянин. Ну, дай Бог. Він не палиться, там нема такого, що... Дружина, ти ж бачиш, що в Росії все йде по стандартному лекалу посилення репресій. Тобто, коли вони програють війну, у них почнуться репресії. А я думаю, що вони совмістять. Ну, да, я за цим слідкую, там є, знаєш, оцей тактичний медик Євіч, здається, такий... Там багато всяких... Да, ну, там просто такий відвертий нацизм, конкретний расизм, да. І, ну, прямо жесть якась. Типу, що всіх убитцях посажать, і українців всіх треба убити, і всіх русських треба убити, які зас'сали убивати українців. Треба всіх убити. І це говорить лікар.
Ну, коротше. Ну, так а що, доктор Менгеле теж був лікарем? Ну, власне. Хоча, до речі, він схожий теж так. Ну, на мене це і більш за знаками генетичного вираження на обличчі. Якщо вони вже використовують цю лексику, то давай вже використовувати відповідно. Ну, так ні, так це є, в принципі, унтерменше, ну, якщо так подивитися з точки зору просто от нормальної цивілізації. Ну, вирожденці. Да? Вирожденці, так, да, так і є. Ну, перед тим, я не хочу, щоб ми з тобою знову звалилися в розмову про русню, ми вже стільки разів. Ні, давай про мистецтво. Та-да, ну, скільки можна. Дивись, я пропоную, от, про що поговорити. От, дійсно, дуже цікавий досвід. Давай я ще включу, от, ти знаєш, ужасне, коли на виставках, перед тим, як висить картина, на ній якась фігня намальована, і виходить якийсь, значить, чувак, який називається словом куратор. І видає спіч на 45 хвилин, що це все має означати насправді. Експлікація. Там от ця вся фігня. Тому от Іван Семисюк є мультидисциплінарним художником. О. Тому дуже цікавим було би окунутися в світ рефлексій, які б я... Ну, ви зрозуміли, коротше, цей кал, вибачте, я так не вірю. Саме тому я припинив робити, як сказати, ну, в лапках кар'єру галерейного художника, бо це реально тошніловка. Галантерейного художника. Краще бути галантерейним художником. А що таке галантерейний художник? Позаду хату розписувати? Все, це відкритий жанр, можна займатися. Позаду хату розписувати. Ну, блін, да. Такими пузатими мужичками, да, з ложкою. Да. Ну, щось таке. Слухай, а, до речі, прикинь, я тобі якийсь великий супермаркет замовив, от такий от серію такого дикої кічухи. Розпису? Ну, наприклад. Ні, я тобі скажу так, що по старій пам'яті дехто ще пам'ятає, що я просто якби, ну, художник в класичному смислі цього слова. І, ну, вже таких нема замовлень, але в останні роки я відмовляюся від розписів, в принципі. Це не така неблагодарна праця, насправді. Тяжка, це геморой. І це, ну, діловка страшна. А надгробок? А надгробок? В смислі? Ну, якщо тобі замовлять. Надгробок? Ні. Скульптура – це точно хрест на ній поставив. Розписи і так. Ну, коротше, знаєш, я обрав такий шлях, і, до речі, його пропагую, просто він не кожному підходить, що ти маєш витратити якийсь певний час, років 10, побути голодним, холодним, нещасним, але бити в одну точку і врешті вийти на те, щоб все, що ти робиш, люди купували. От і все. Те, що ти хочеш робити. Це цілком реально, якщо художнику є що сказати, і якщо це, що він хоче сказати, хоч якось пов'язано з життям, та? Люди люблять, якби ж, себе впізнавати в мистецтві, то цілком, цілком. Ну, добре, так я до чого, насправді, все це довга експлікація, друзі, була, а вона от до чого. Я от що хочу про що з тобою поговорити, дивись. Дуже цікаво зрозуміти, ми постійно з тобою про це говоримо, от, що які метаморфози відбуваються з українським суспільством. От зараз давай поговоримо про те, який контент споживають українці. Я зараз не про там дезінформація, там ні. От, грубо кажучи, чи вдалося нам вийти з-під впливу російського інформаційного впливу? І от який контент українці споживають? Що їм більш цікаво? Які культурні паттерни в голові? Тобто, що нового ти бачиш? Тим більше, ти ж теж робиш в Ютубі свою інтерв'ю, ти можеш побачити прямий, так би мовити, зв'язок з дуже різними категоріями людей. Тому дуже цікаво, от, знову ж таки, зрозуміти те, що ти помітив і царині. Ну, розумієш, мене бентежить що? Що диктатура маскульту, ну, зрозуміла, ну, вона в усьому світі зараз, та? І високе мистецтво, воно реально не встигає реагувати, і це нормально. І тому, скажімо, там література про війну, ну, ще рано. Серйозна, вона мовчить, поезія ще мовчить, вона всотує, вона має перетравити якісно, відрефлексувати ще рано. А тим часом маскульт, котрий плутують з культурою, це просто розвага насправді. Часто, знаєш, навіть у цей термін з'явився байректарщина. Це точно. Да, і це цілком хороший термін, котрий багато що пояснює, коли немає ніяких рефлексій, а треба швиденько штампануть для того, да. Ну, не знаю, заради чого там, хтось заради грошей, хтось заради слави, хтось просто тому, що от у нього такий невроз. От. І мені це, звичайно, не подобається, але мені це складно оцінювати. Я просто знаю, що, скажімо, маскульт ще там років 20 тому був якісніший. І там український теж, до речі, хоча його було менше набагато. Але зараз технології доступні, будь-хто може робити все, що хочеш, семпли, домашні студії. І, звичайно, що в цій от масі, оцих, от, як ти сказав правильно, контенту, наповнення, так, котрому так, слава Богу, але ж воно є вже, хоча б. Ну, ти знаєш, мені здається, що, ну, так це ж воно є, бити 10 років в одну точку. Це, ну, воно... це має бути якісно, маскульт має бути якісним. А тоді як він сразу тобі якісним буде? Ну, розумієш, скажімо так, що воно має формувати ідентичність. А воно не формує? Ну, пісня гурту «Антитіла Бахмут» не формує ідентичності, це просто фортеця, експлуатація.
Експлуатація образу і на мій смак це абсолютно нечистоплотно з творчої точки зору. Так, отакі речі робити, їх дуже багато. Це можна робити, я не проти, тільки заробіть, але ну, маєте совість. Лімонад, буча, розумієш, от що це буча, камбуча. Буча, то... буча, камбуча, насіння, редька, як вона називається, азовсталь. Це жах. Ну, так це те саме, абсолютно. І ні, от ну, весь маскульт... Це перегиби, ні, ну, а з іншого, коли хорошо. Береться якесь мемове слово, за котрим величезна трагедія, насправді, багато болю, та? І воно рвується, якби, ну, типу, редька незламності виходить, врешті-решт. На жаль, це так. І це, не, і це дуже погано для айдентиті, тому що на таких хитких підмурках... неможливо нічого якісно побудувати. Ну, а як воно мало би бути, я не знаю. От, просто мені цікаво, ну, я не знаю, з чим порівнювати, правда, розумієш? От, ти питання. Знаєш, воно інакше видно і бути не може. Просто, наскільки я бачу, якби основна більшість, маса музикантів, ті, хто на поверхні, ну, просто погано ерудовані в музичному, в поетичному смислі, погано володіють словом, це відчувається. Не дуже петрують в аранжуваннях. Ну, слухай, це потрібна наслуханість, так? Це потрібне занурення в ту культуру, з якої нас якраз сивок і видер. Нормальну, а західну трансатлантичну культуру. Слухай, ну з іншого боку, у нас величезна кількість з'явилася за останній рік. Це я тобі кажу, тут Льоша Бондаренко, бо відомий, небезвідомий тобі, який у нас, по суті, єдиний головний музичний журналіст лишився, який реально єдиний продовжує працювати. Ну зараз, так. З його порталом Лірум, який я вам дуже рекомендую, тому що люди реально займаються, він молодець. Так от він каже, дофігіща просто молодих, якісних, якщо ми вже про музику говоримо, саме там українських музикантів, які з'явилися і які дуже непоганий контент кліпашуть. Просто, ну, знову ж таки. Ну, не знаю, можливо, він має на увазі, що там за останні півроку чи рік з'явилося. Рік десь. Ну, знаєш, гурт Циферблат з'явився такий цікавий, достатньо якісний, якийсь поп такий прикольний, рок-поп, я не знаю. Та, є такі, мені подобаються такі штуки. Але цього, ну, мало, а в основному це прямо жахливо. Ну, слухай, от радіо, да, якщо ми слухаємо радіо. Радіо – це вже не показник в цьому сенсі. Не показник, але от саме це лється в наші вуха. Не обов'язково. Я тобі скажу, що, ну, наприклад, я от можу сказати, ми зараз на радіо знаходимося, але ми більше розмов на радіо. У нас є трошки музики, от, але по великому рахунку, ну дивись, це радіо це дуже в плані музики, це дуже пасивне прослуховування. Тобто ти віддаєш там мені, умовно, хтось сидить тут на радіо, право тобі сказати, що тобі слухати. Мені здається, більшість людей давно вже цим не паряться, вони або самі собі роблять підбірки, або слухають, умовно кажучи, вони віддаються право вже механізмам, алгоритмам. Ютуба, там, Спотіфая і так далі. Люди там середнього старшого віку, особливо там. Ось провінції, села, вони слухають радіо і з флешки, можливо, щось, типу, щось таке. З компакт-диск. Ну, менше з тим, я просто бачу проблему, вона є. І, ну, знаєш, я прихильник того, що все треба робити якісно. Ні, так я розумію, Іване, ну... Просто... Я бачу дуже багато неякісного штамповки, ширпотребу, часто ще й записаного так не дуже. Ну, в наш час вже хоч би записати добре студійно, вже може кожен, якщо захоче. Ну, а для цього теж треба смак. Для того, щоб мати просто уявлення про що таке смачний, якісний звук. Теж це не всі жаряться. Ну, якщо ти вже прямо про музику саме конкретно, то, ну, скажімо так, мене, з іншого боку, дуже радує процес, якщо ти згадав про мейнстрім, умовно кажучи. За оцей рік відбувся процес, по суті, повної заміни того, що у нас називається поп-ешелоном першої категорії. Тобто всі ті люди, які були до війни в цьому ешелоні, майже всі пішли нафіг. Ти маєш на увазі сам з українських? Конечно. Всі Олеги Вінники, там, Потапи, та. Шмапи, вони всі виявилися, ну, давай там, справа навіть не в тому, що... Козловський вони... був такий, не знаю. Так, справа не в тому, що вони там виявилися просто сикунами і втекли. А так і є. Ні, просто вони, мені здається, що, ну, не актуальні. В якомусь такому глобальному смислі. Зате сформувався новий пантеон. Туди вилізло в хорошому смислі це слово, багато, ну, видряпалось. Багато тих, хто там були, ну, може, були на перших ролях і так далі. Ті, хто лишився, ті, хто співає, ті, хто намагається щось робити. Ну, от бумбокс. Вони завжди були топом. Це шикарний колектив. І я тобі скажу так, що от тепер потрібен наступний крок, щоб між цими проектами була жорстка конкуренція. Це в ім'я якості. От я надіюся на це. Нам потрібно так, щоб наші зірки нами емоційно сприймалися точно так же, як іноземні. От круто. Знаєш, от як от Майкл Джексон. От це круто. Вибач, я просто стара людина, то згадав, типу, стару зірку. На здоров'я. Зараз інші там зірки. Це ж попідал. Попідал, да. От щоб не було цієї меншої вартості, знаєш. Ну, але, знаєш, ну, тут... західна зірка, якщо вона дійсно зірка, це завжди якісний продукт. Ми це розуміємо. Я тобі скажу ще один аргумент, який Льоша говорив, він мені дуже сподобався. За останній рік більшість українських музикантів
Ну, до того, як цей ублюдок Щегель і там ті мразоти повтікали, зараз Мінкульт уже починає рубати виїзд. Це б така подстава. Уявіть собі, Гуртюкаска, навіть мало того, рубають виїзди уже там цьому, господи, як вони, Калушу. Калушу. Ну, тобто це просто вже шизуха, а їх-то чого? Ну і так далі. Ну, це подстава, це дуже недобре, звісно. Так от, власне, це. Але вони до цієї всієї історії встигли з'їздити поїздити по Європі. І дуже багато з них відслідкували два моменти. Перше, спочатку вони ходили просто тому, що вони Україна. Ну так. А потім вони зрозуміли, що ходять далі тільки ті, хто українці там. Тобто іноземцям в більшості стало потім, коли прийшов там пік цікавості, тому що ти просто апріорі українець, все. І вони тепер розуміють, що якщо ти хочеш бути цікавим на цьому ринку, вони це пощупали. Вони зрозуміли, про що ти говориш. Розумієш, що вони вторинні, що глибоко. Просто за те, що у тебе там вишиванка з тризубом на весь пуп, ти якби не вийдеш уже. Все. Це раз. А по-друге, тепер стає очевидним, що от все це велике покоління музикантів різних жанрів, вони виховалися. Так, на західному продукті, але на вторинному. І для того, щоб робити якісний, от, знову таки, контент в музиці, треба орієнтуватися не тільки на сучасних західних виконавців, а на і ці всі покоління, котрі були до них. Треба знати, що було аж до барокових часів. Тобто, реально, щоб робити якісний поп, треба мати уявлення про те, що було до Бітлз. І Вобо Бул мав? Має? І Вобо Бул має таке уявлення? Я називаю буряковий жлоб з добре поставленим голосом. Це от так і... Ну, я думаю, не буряковий, він все-таки родом з Молдови, тому там... Виноградний жлоб. Кукурудзе. О, це так романтично. Виноградний жлоб. Ну, ай, це хорошо. Ну, бик з хорошим поставленим голосом. Це професійна людина, але от у мене є таке порівняння. От, знаєш, коли у тебе задача накакати цифру 1989. Це дуже складно, це треба бути професіоналом. І це викликає повагу. Ну, людина, це треба харчуватися правильно, тренуватися. Ну, коротше, це не так просто накакати цифру 1989. Угу. Але все рівно, коли ти бачиш 1989, ти все рівно бачиш спершу, а потім цифру. Ну от, і от мені здається, що десь от так. Ну, це цікаво. З шановним другом Пшонки і Бобулом. Ну, знаєте, друзі, от уявіть собі, вперше, напевно, за дуже довгий час в ефірі знаходиться людина, якої навіть більш песимістичний погляд на деякі речі, ніж у мене. Зазвичай навпаки, гості більш оптимістичні, а я тут сижу, їх тут гашу, типу. Ні, все погано. От. Ну, от, нарешті. Іван, що можна сказати з цього приводу? Все погано. Все кепсько, ну, я так вважаю, щоб середовище, але ж зрозумій, що, знаєш, я отруєний там художньою освітою вищою, так, котра відповідно потягнула за собою інтерес до музики епохи там Ренесансу, середньовіччя, готики, бароко і так далі. І зрозуміло, і навіть серед сучасних виконавців, навіть західних, я дуже переборливий, я шукаю прямо типу суперякісних, суперсвоєрідних. Ти ж розумієш, що це не підхід, це не релевантна так, історія. Тому я кажу, що я просто трошечки цим отруйний, але все-таки цілком очевидно, що наш маскульт не якісний. Він штампований, зроблений, якби він, знаєш, якби сповнений формального підходу. Формалізму, я б сказав, був також. Нет формалізму, як казав американський чоловік. Ну, тим не менше, він уже з'явився. Щирості, серце має битись серце. Серцем і перцем, як писав наш класик. Так, серце з перцем, от класно. Серце з перцем має бути, нема перцем. Як у Мотрі, пам'ятаєш, хоча от є сцена там тяжка, наприклад. Там є зараз теж нові команди, там мощно розривають із текстами якісними. Я, до речі, це моя велика мрія, щоб нарешті українці показали, наскільки ми насправді даркова нація. І щоб ми нарешті порвали всіх, що ми вміємо грати метал. Ми вміємо, нам слухай, є про що українці проричать. Давно це показали, от у нас в блек-металі, хто там Ноктюрну Мортум, це старі ребята. Ну, так, це зірки, там, капець, ну, Флешгор, там, і ще там було куча колективів, котрі там на Заході збирають давно. Стоун Джізес, там багато хто. І от ми зупинилися на обговоренні того, що відбувалося з українською музикою, в тому числі за останній рік. Окей, ну мені просто, я ж кажу, ми постійно з тобою про це говоримо, а взагалі, що відбувається з українською культурою, тому що з одного боку ми розуміємо, що саме по цій сфері війна вдарила дуже сильно з кількох моментів. Перше, ну не можна сказати, що там якісь сильно гроші з'явилися, але хоч щось, якісь варіанти останні 3-4-5 років були. Ринок з'явився. Все там закрилося, це очевидно. Плюс чимало людей просто втекло. Або просто немає зараз взагалі ніяких просто можливостей для виживання. Дивись, багато хто воює з митців. Багато хто воює. А вже просто вичерпався на волонтерки, в тилу і вже ну, теж на нервах. І нема енергії. І що буде з нашою культурою, розумієш? Це буде добре. Я думаю, от є один позитивний момент, така тенденція. Я відчуваю, що з'явився інтерес до української поп-культури 90-х.
вона рефлексується, хтось робить пародії в тіктоку. Власне, і Вабо було, які в тіктоку, да, там, да, звучили, слухають. Це, до речі, так, да, це такий попит на, ну, знаєш, це ж, типу, на хвилі молодіжного сарказму, типу, і Вабо був, так би, опинився на хвилі, але все рівно це, значить, що оптика от туди, знаєш, всю історію музичну, вона, ну, направлена. І я думаю, що треба добре відрефлексувати 90-ті. Насправді, вони були дуже круті, і ми втратили з ними зв'язок, фактично. Ну, ну через, да, те, що московські гроші зайшли. І московський останні, гламур, так. Да. Да, останні 20 років це було просто гвалт, ну, кацапський, ну, ужас. Оце дуже важливо. І плюс фанк, да, там, взагалі українські пісні там популярні 60-70-х років. Ну, це он Клопотенко любить. Гурт «Мова», своїх. Андрій, да, Біт, да, от, да, наприклад, да, там, де він грає на барабані. Прекрасний гурт, і причому я багатьох пісень не чув ніколи, а це ж класика. Да, там хорошо. Да, там дуже круто. От мені здається, треба рефлексувати у цей спадок, це дуже-дуже важливо. Його треба всотати, тому що, знаєш, щоб було, щоб був підмурок оцей, наш. І кришталевий, да, цвіт. Це традиція, і що це наша, і що ми існуємо в часі, і ми тут граємо зараз музику, тому що 40-50 років тому тут же ще інші люди, українці, теж грали українську музику, щоб була оця тяглість. Ну, це найважливіше. От, ну, але мене взагалі дуже сильно хвилює. Я от постійно це питаю, і я, на жаль, бачу, що вже потихеньку цей конфлікт починає закручуватися доволі серйозно. Ну, це очікувано. І от мені дуже цікаво, як це в мистецтві буде відбуватися. Конфлікт між, грубо кажучи, тими, хто поїхав, і тими, хто лишився. Не бачиш якийсь от момент? Ні, такого я не бачу, а тому я бачу, що, ну, між тими, хто воював, і тими, хто не воював, може бути, тому що це дуже нервово. Ні, ну це найстандартніша історія. А поїхав, не поїхав, розумієш, ну, яка різниця, поїхав ти в Ужгород, чи ти поїхав в Краков? Ні, за кордон. А різниці немає. Є. То Європа, і там достатньо безпечно. Ні, Іване, я вже це повірю, ну це ж видно. Ну, типу, тобі кажуть, а де ти був? А, ти в Варшаві. Мюнхенське ТРО, ну, понятно, понятно. Ну, це, да, питання певної такої, знаєш, моральної легітимності. Тобто, що ти трендіш? Ти тут був? Ти там сидів? Ну так і не гавкай. І я це бачу, це вже закручується. Можливо, але суто технічно, якщо так от подивитися чесно, типу, я не бачив там великої різниці між людиною, там, котра живе там у Львові чи в Кракові. Ну тому що, ну що? У Краків прилітають ракети? От той, хто, ну, все рівно це не то. А? Він не голодає, світло є, все. Ну да, був цей блекаут, але менше з цим, нічого такого, прямо аж такого не сталося для цих людей. Що тих. Хто зараз воює в Бахмуті, от тих можуть бути вопросики. До багатьох. 100% і мають повне право. І вони мають повне моральне право, тому що багато і людей. І фізичне теж. І просто, ну, якби не то, що не помічають війну, там, я не знаю, може це дійсно так є. Можливо. Культура помітила війну, скажи мені, будь ласка? Маскульт помітив війну. Маскульт помітив. Висока культура, вона ще не встигла. Просто не встигла відрефлексувати. Мало часу пройшло. Війна ще триває. Висока культура, ти маєш на увазі, Лесь Подерев'янський ще не встиг написати нову п'єсу на цю тему. Ну, краще йому не писати, напевно, про це п'єсу. Я думаю, він найкраще він вже написав. Ти вздумай на Леся Подерев'янського ще раз гнати. Ні, що значить гнати? Я просто адекватно оцінюю. Тобто у кожного є свій пік мистецький. Це нормально абсолютно. Ти адекватно оцінюєш? Це геній. Ну, що тут скажеш? Геній. Ну, я його називаю просто Великий Лесь. Великий Лесь, так і є. Це великий митець з великої літери. Так і пишуть про нього. Так, так, так. Добре, продовжуючи цю тему, скажи мені, будь ласка, ще один момент. Мені дуже цікаво. В принципі, ну, ясна справа, що зараз час глобалізації, і люди, в принципі, майже всюди, ну, не те, що однакові, але дуже стандартизовано, я б сказав, так сприймають багато так що. Так і є. Але от з іншого боку, ну, от знову ж таки, черговий скандал нещодавній з Мінкультом, через який зараз Мінкульт знову ж таки не буде випускати людей. Це от одна це історія. Та сама організація, яку досі не спалили ще, да? Ну, от ця історія з Щегелем, а друга ж там була ще продовження от кілька днів тому. Знову от Мінкульт випустив такого Голубкова. Читав цю історію? Ні. Український, типу, кліпмейкер, причому, я слід визнати, хороший кліпмейкер, він багатьом там колективам робив досить непогані відеороботи, який, значить, взяв дозвіл на те, щоб їхати знімати там якийсь документальний фільм про війну, а сам, знаєш, що зробив? Поїхав в Росію і зняв кліп, там є така мерзота на прізвище Клава Кока, це, знаєш, такі класичні такі от проекти зумірські КГБшні, які для,
Ну, от, власне. Навіть не чув. Ні, ну, про от, то, ні, про то. Ну, можеш загуглити. І що, знаєш. Повернувся після цього? Під час війни поїхав в Росію? Оце буквально він в листопаді їздив. Так, як це так? Ну, от так. Взяв. Як може так, ну... Поїхав просто, ну, чи зняв. Одних людей беруть, заручники вивозять на Сибір. Там, а він дітей. Поїхав, зняв кліп. Так. А як його випустили, впустили? А як, він як обманув. Це ну, він сказав, що він їде в одне місце. Через що він заїжджав? Через закордон якийсь? Ну, конечно. З українським паспортом? Ну, да. Я не розумію, як це працює. Ну, от так, чувак. Це в реальність. Буде цікаво після ефіру погуглиш. Я просто того, що це ще одна причина, чому Мінкульт зараз фактично рубає виїзд для всіх, навіть для тих, кому не варто було би рубати. Так я до чого веду? Я подивився той кліп, цей жахливий тої Клави, тої стріптококі. Там слова, звісно, але не суть важливо, ладно. Ну, вона ватна чи... Ну, звісно, вони всі ватні, вони там так точно, товариш майор. Вони там всі, канонада за операцію, за продовження срока Путіна. І ця стріптокока теж. Звісно, само собою. А як так вийшло, що він і кліп поїхав знімати, ще й... Ну, він вне політики. Він вне політики до сих пор. Ні, так коли вне політики, це криптоватник. Це ясно. Просто значить, криптоватник. Не розкривається, що вона вата. Ну, деньги платять. 5 тисяч доларів заплатили за кліп. Це найбільш розумні з ватників, це ті, котрі вне політики. Ну, вони, типу, не ватники. Ну, насправді, вони це, ватники. Це найбільш уредні. Ну, менше. Ні, ну, це тюрячка має бути. Ні, ну, так, хрін він в Україну повернеться. Ні, яка тюрячка? А, ну, так, да, він втік. А за що? А за що ти його? Він не повернувся. Ну, наскільки я знаю, ні. Ну, значить, все. Значить, так, а за що ти його посадиш в тюрячку, навіть якщо він повернеться? Чи що він порушив? Я думаю, що тут має бути якісь, знаєш, типа, ну, типу, дуже свавільне, незаконне рішення. Спочатку побить, а потім посадить в тюрму і все. Ладно, хрін з ним, це зараз не про нього. Мене цікавить інше. Я повторюся, до чого я веду. Я коли дивився цей так званий кліп, от у мене все-таки є чітке враження, що у нас вже абсолютно якась інша оптика сприйняття з Руснею. Тобто, ну, мало того, що там, опять же, як та, там культивується образ, значить, там, типа, не називай мене бебі, а лучше зділи мені бебі, знаєш, ну, от такий, ну, просто, знаєш, от ставлення до жінки, як до шматка м'яса. Угу. Все-таки нам це не притаманно, ніколи не було, ну, у них це прямо, це ж так і є. Ну, так. От. Ти, от ми по-різному вже нарешті все-таки сприймаємо, тому що це до питання про те, чому там я все одно бачу, що наші підлітки деякі слухають рашистів. Да, там сідаєш в таксі, там, наприклад, і чувак такий. А от буквально вчора у нас був випадок з небезвідомим тобі Дмитром. Ми заходимо там в магазин, і значить, стоїть жіночка така, і у неї рубаше російський шансон. І потім Юра Шатунов. І причому вона така нормальна жіночка, знаєш, там, ну, з провінції така. Я її вже прям не втримався, спитав, кажу, вам не муляє? Вона каже, а що, я тут залишилася. Я кажу, а що то у вас за радіо таке гідотне грає? Це я сама ставлю. От. Ну, і ти нагадав їй, що це російський? Ну, звісно. Ну, а вона що на це? Ну, та ви ж, а знаєте, скільки на передовій хлопці по-русски говорять? Так почнемо тут це. Ну, та Іван, мені не пояснює, ти просто пояснює образ. Я до цього все веду. Ми все-таки звільнилися від цих стріптококів? Ні, ми не звільнилися. Ні, ну дивись, я взагалі як розглядаю оце все? Це, якби, це одержимість, реально. Саме в такому от прямому смислі слова. Тому що, ну, типу, Росія, Московія – це як певна сутність, та? І вона і в культурному вимірі існує, та? Не тільки в культурному, але й в культурному. І це реально потрібен екзорцизм. Це треба просто виганяти демона. Да, це да. Просто одержимість. Це можна по-різному називати іншою термінологією, там, науковою. Якщо говорити от такою, середньовічною, це одержимість, mm-hmm. це демон, і це болісно, і це людей корчить, і плющить, і саме тому вони чогось просто не помічають, бо не хочуть помічати. Ну так, так, слухай, ну, да, да, це одержимість. Тобто ми не звільнилися від цієї історії ще близько? Ні, я тобі більше скажу, у мене така підозра, що... Ой, ну... Да давай вже, кажи. Ну, ще знаєш, що може і три війни треба, щоб це все... Вже вибити. Та, я просто, мені цікаво, чому у людей нема, ну, ні, мені певний час мені здавалося, що ця вже, ну, скажімо так, елементарна от така, знаєш, елементарний зв'язок нейронний з'явився, що, типу, там, де звучить російська пісня. Там смерть. Так, да, тому що буде російський танк. Да, спочатку тебе Чебурашка, да. Потім Цой, потім угу. танки. Да, це да, так да. от працює, да. Типу, це чудно. Ну, слухай, ні, не у всіх, да? Вибач, але тоді можна взагалі поставити питання, знаєш, уже по Арістотелю, там, а що таке людина взагалі? Типу, да? Ну, а є свідомість у цієї жінки взагалі чи ні? Думаю, що так. Я не впевнений. А я впевнений. А я ні. Ну, дивись, от коли... Може, це робот в шапочці. Івана, коли ти свою кішку підносиш до дзеркала, яка в тебе живе? Не бачить. От. А деякі бачать. А ця жіночка себе побачить. Ну, так при чому тут це? А от єдина різниця між людиною і твариною, насправді тільки в усвідомленні свого я.
Тварина не усвідомлює своєї. Це дуже суперечлива взагалі історія. Можна, ну як? Тварина себе не відділяє від природи. Мавпи себе прекрасно усвідомлюють. Не тільки в якому мавпи. Сенсі? В обикновеному. Ні, ну дивися, вона себе усвідомлює, ну як? Вона усвідомлює, що вона, я є мавпа, ні, вона може розуміти там якісь речі, але це ж не я кажу, це науковці кажуть, знаєш, ти розумієш? Знаєш, ще кажу, що є така різниця, що людина, вона здатна ображатися. Бо в неї є межі, межі особистості встановлені. Мавпа здатна ображатися точно як людина. Ну як, на що вона буде ображатися? На будь-що. Наприклад. Ну слухай, ну ти знаєш про цю горилу Коко? Ну це ж відомо. No. Вона навчилася англійській мові, мови глухонімих. Вона мала свою лайку, обзивала людей, котрі їм не подобаються там певними словами. Чого собі? Ну вона шарить. І вона не слухає Юру Шатунова, оця горила. Ну, не в останню чергу, що вона давно померла, але... Як і Юра Шатунов. І плюс вона ніколи не жила в Україні або в Москві. Ну і, камон. Ну, просто уяви собі, що ти слухаєш Юру Шатунова і при тому залишаєшся собою. Ну, Богдан Буткевич, патріотично налаштований український журналіст, да? Але чомусь слухає в публічних місцях Юрія Шатунова. Тут постав сам собі діагноз. Треба зразу добити. Щоб не мучився. Це щонайменше дві особистості в тобі живуть. Це роздвоєння, розумієш? Оце таке з людьми відбувається. Я тобі скажу відверто, я ж якби по юності, як і все наше покоління, в мене було там і російської музики. У мене була касета з цим в 90-х. Я не можу от реально фізично боляче, це слухати. Да, от просто я коли слухаю навіть ті пісні, які там мені там подобалися, я коли це чую, ну мене просто, ну думаю, що? Що ти? Що ти ну, париш мені? Ну, це так от. Ну, досі, я думаю, ну, це як можна, ну, схоже на роздвоєння особистості, може розстроєння, типу, і так далі. Щось таке відбувається. Коротше, це дуже серйозна психологічна проблема, це травма, це одержимість, це треба щось з цим робити. А діти, ну, підлітки, які продовжують слухати російські там. Насправді, до речі, мені здається, набагато менше. Тобто, ясно, що менше. І от ти гониш на скаль... все-таки, ну... Ну, русські все-таки показали, що вони токсичні. Я розумію, що там ще у когось якісь рефлекси залишаються. Але все-таки бути русським не модно вже. Оце, слава Богу. А українцям бути модно. У нас оце класний, да, паспорт. Він ще до війни був класний. Пу! А? І куди хочеш. Не так, як москалі. От. А зараз ще на весь світ показали якісь супергерої. Ну, да. Що це просто... Знаєш, як, ну, просто, як, кстати, якийсь коміксний супергерой американський. Нічого собі. Одніший персонаж. Ясна річ, що тепер все має обростати смисловим м'ясом, якимось, знаєш, культурним, творчим. Мене, Богдане, цікавить навіть не це, а все. Мене цікавить, чи взагалі нарешті в Україні з'явиться якась своя повноцінна філософська школа після війни, тому що ми вже своїми діями, неочікуваним цим суперспротивом, та, котрий наламав всі прогнози, ми вже торкнулися дуже такого мурашника конкретного, знаєш? Друже, ну давай чесно, що ми супернового створили? Це, скажімо, прецедент ні, красивий, дивись, але... Ми підняли поняття свободи знову, ну, знаєш, на метафізика свободи на прапір. І, по-моєму, кому як не нам, ну, знаєш, не зробити це якби своєю фірмовою початкою там нашої філософської школи. От що таке свобода, та? Якби навколо цього поняття крутилися думки наших думкарів і філософів, і що вони дали якісь мощні концептуальні пояснення, школа філософічна нова з'явилася, це було б дуже круто. Щоб була німецька школа, грецька, філософська і українська. А французьку викреслюємо. Причому в якій є конотопський підвид? Конотопська філософія. Так. Страшна, да. Може бути. Ну, варіант. От я думаю про такі речі. От розумієш, просто настільки, ну, дуже глобальні речі тут на цій землі відбуваються. Дуже. І це виклики. І це... Знаєш, оця приспана європейська цивілізація, вістю якої все-таки є уявлення про індивідуальну свободу. Безумовно. От, і якби от про такі речі. І вона приспавилася, і тут раз комфорт став вроді як і важливіший. Знаєш, а тут бац, отакий виклик. Свобода? Нічого собі. А що це таке? А давайте згадувати. Ну, цей імпульс трошки не те, щоб гасне, але я відчуваю, що, ну, розумієш, в цій кровавій місорубці, яка триває, воно... Трошки, воно, ну, тобто ми це розуміємо це, але дуже часто купа людей, для яких ця війна, це щось незрозуміло в рядках новин, ну, вони вже втрачаються. Ні, це зрозуміло. Я говорю, про, перш за все, про національну еліту, ну, тих, хто живе цим всім, цим болем, і війною, і цими проблемами, і майбутнім. Ну, ясно, що ми говоримо про таких людей. До речі, українське суспільство не втомилося ще від війни? Чи втомилося, але готове терпіти і воювати далі? Знаєш, з одного боку, я чую...
часто, що от подивіться, а, значить, всі сидять в теплій медіаванні, слухають це, як він марафон, а там одні перемоги. Я не дивлюсь марафон. Да, ну, да. Ну, маєш знати, що він існує. Ну, звісно. І от, мовляв, там все класно, у нас кругом одні перемоги, а насправді все навпаки, типа. А я бачу навпаки, що суспільство дуже засмикане, ну прямо воно розхитане на нервах. Чому? Тому що люди дивляться ніякий не марафон, а телеграм-помойки. Отам вони живуть. А там зрада така, що капець несеться. І я не вважаю, що суспільство рано успокоїлося або що. Ні. Навпаки, воно розхитане, його треба якось ну, трошечки стопе. Ну, тому що... Так що, то Арістовича вернуть, да? Ну, на чорта нам цей малорос. Ну, ми ж про українців говоримо, чи про що? А, ні, тільки як ти його заспокоїш під час війни, друже? Знаєш, кого? Коли ти кожен, ну, от те суспільство, коли ти бачиш тільки некрологів. Ми можемо обговорювати такі речі, це, мабуть, корисно, але в цілому все точиться природним чином. Ну, от так, як є. Тіп. Ну, на жаль, знаєш, природного чину вже не існує давно. І ти ж це прекрасно розумієш. Сучасне постінформаційне чи інформаційне суспільство, там будь-яке, воно вже не є природним. Ну, воно має свої закони, якісь от по них все розгортається. А які вони ще недостатньо досліджені. Знаєш, ми не так давно живемо в цьому світі. Ми не дуже добре розуміємо, що це таке. Ну, так, як зараз не було ніколи. Тому, так, як зараз не було ніколи. Да. Це от, унікальний момент в історії людства. І ми, завжди унікальний. І ми в центрі цього. Перша онлайн-війна, по суті, да? Отака вже... Ну, по суті, так. Да. По суті, перша, так. Були вже якісь такі схожі речі, але не настільки масові. Ні. Ну, там і ГІЛ пробував, але так. Це не співставні речі. Онлайн-війна перша, це що? Ну, от так от. Насправді, іноді, знаєш, коли мене починає різко крити, ви ж не думаєте, друзі, що я завжди дуже такий життєрадісний, як там я став. Ні, він злобний, як хорьок, ужас. Це не хорьок, а этот, пацюк. Пацюк. Да. Знаєш, такі... Сердитий, да, такі рижі, знаєш, такі рижі такі пацюки, да. Такі противні, фу. Оце якраз я, да. Так я до чого веду, що от коли мене починає черево розкрити, і в мене таке, знаєш, дуже зрадлива, хрінова думочка з'являється в голові. Про те, що, ну, повторюся, знаєте, от це зараз, коли тема пішла з перейменуванням Росії в Московію. Прекрасна ідея. Прекрасна. Ідея прекрасна. До речі, нагадати вам, друзі, хто придумав назву Росія? Ну, Феофан Прокопович. Насправді ні, це слово в москалі використовували і раніше. Да, але Феофан Прокопович запропонував Петру І офіційно перейменувати державу. І доктрину в імперію, так. Да, тому це ми і зробили. На киянин. Феофан Прокопович. В цьому плані і зараз відбувається вся спокута. Так от, ти от якраз спіймав, що маю на увазі, що мені іноді здається, що ми... Ми їх породили. Ми випустили таке зло, ну, так. Ми це зло підживили, дали своєю кров'ю, м'ясом вирости на нас. Смислом. Да. Наділили їх смислом і імпульсом. Це от це насправді це бездарне, безглазе, пучеглазове того тухлого, тухлодирова, блін, реально ідола із да, якийсь безлікий орк такий страшний. Да. А ми йому надали якісь ці речі, які потім там німці, поляки там і решта давали. Знаєш, мені це іноді нагадує, як знаєш, що вони нам мстяться за власне існування. Так ти розумієш, чим проблема? Я починаю іноді страшно мені, знаєш, якщо по закону якоїсь карми там. То виходить за те, що ми його породили, ми його маємо, власне, і перемогти, ми його маємо загнати. Я тебе породив, я тебе вб'ю, да? Але чи не заплатимо ми за це, чи не надірвемося ми в процесі? Я тобі так скажу. Ні, не надірвемося, тому що от на цю землю зараз реально спустилося, ну, от, воїнство небесне. З архангелами, з усіма ділами. Знову ж таки, що в цих категоріях. Можна було б інакше сказати, але це так зрозуміло, так? Але ціна дуже висока буде, звичайно. Ну, тому що, ну, знаєш, Геннадій Прокопович, цей Марат Гельман Древності, як я його називаю, наробив страшних речей. Глеб Павловський. Глеб Павловський навіть, да, я б його так, да. Він наробив страшних речей і наділив смислом цю всю конструкцію. Отак от, заради чого це все було ним зроблено? Заради, я думаю, професійного цього інтересу. Да. От як у них все відбувається? Очільник Києво-Могилянської академії. Власне. Угу. Я тобі так скажу, що оця ідея про те, щоб офіційно перейменувати Російську Федерацію в Москву, вона прекрасна. Вона висмикує смисл. Кстати, Арістович теж дуже діє. Килимок смислу з-під них. Але ще дуже важливо, що є така штука, вона називається ландшафт. У кожної країни є якийсь ландшафт. Британію візьмемо, парламент, Тауер, да? Угу. Кожна країна. У них от Кремль. Якщо його фізично знищити, знести і зробити от, оцей смисловий ландшафт, він
це дуже важливо його знищити. Кремль треба обов'язково знищити, щоб його не було. Тоді взагалі все втратить смисл. Не буде навколо чого їм обертати все колесо смерті, і тоді, можливо, там народяться інші ужасні ідентичності. Ні, все нахрен, то Червону площу і так далі. А як ти її, не знаю, бомбу кинуть якусь, знести планомірно, вивезти все корисне і просто зжечь. І все, щоб не було, і посіять буряки. І тоді зникне, ну, розумієш, Москва, це її осердя, розумієш? Якщо така штука зникне, це буде метафізичний удар дуже потужний. І ну, плюс, це... якщо це буде називатися Московією. Ну, тоді це буде Московія. Ну, але, знаєш, це буде Московія. Володимир на Клязьмі, хай столиця. Розумієш, буде, є да? Символи сили. От символи віри, от їхній Кремль, оцей силует, оцей ландшафт, він дуже важливий. Якщо ми хочемо змінити ментальність, ми маємо змінити і ландшафт цієї місце. А наш, до речі, який символ? Лавра. Тому так важливо. Тут, розумієш, ми, звісно, гоним на міністра культури, і слава Богу, що хоч нарешті вистачило сміливості. Я не знаю, побачимо, як це буде, але до 29 березня. Я підозрюю, що це буде тягнутися дуже довго і нудно. І... А я думаю, скоріше за все, там монахи просто приймуть рішення про перехід в ПЦУ, про що владика Євстратій мені багато разів казав. І от тобі знаєш, я скажу, так, типу, як це сказати, угоровським жаргоном. А потрібні ці закантачини взагалі в нашій церкві? Вони монахи. Церкві? Вони монахи все одно. Що тут монахи? Ну, це вони монахи формально. Це люди, котрі були членами ФСБшної контори. Слухай, ну я тут не уповноважений обговорювати. Я уповноважений. Ну, окей, я ні. Це ФСБ. Ну, ні, так ганята ФСБ. Я маю на увазі, ну але ж ти що? Скільки там в тій лаврі русні, реально етнічної, Іване? Котра приїхала там недавно серед монахів. Тупо русські. Ти забираєш Сизрані. У людей. Людини право на прощення і право на... Бог пробачить. Богдане. Вбивайте всіх, да? Нічого не треба вбивати. Як казали Варфоломія Лунічна. Просто ідіть нахрен, і все. Ну, для чого вбивати? Вбивати не треба, просто вигнати і все. Ну, побачимо, як воно буде. В будь-якому разі, якщо нарешті повністю і Нижня Лавра теж буде звільнена повністю від цієї російської пошесті. Оце така сама посилі метафізичні події, як і знищення Кремля буде. Да, це факт. Це повернення, ти розумієш, це коли у тебе в серці паразит. В самому серці. Буває так, що там в тому м'язі заводиться якийсь глист і не дає серцю нормально битися. Їх дуже складно лікувати, я знаю. Ну, оце воно і є. Оце воно. В самому в клапані там, знаєш, сидить. Да. Ну, це воно. І тим не менше, я кожного разу, коли відкриваю, знаєш, ну, і просто стрічку, і інформація, просто стільки смертей, що просто, чесно кажучи, там, і той же Да Вінчі, це просто... Найбільш відома, напевно, бо таких смертей насправді стільки, що просто я вже, чесно кажучи, я реально трошки в розпачі. Ну, тобто це просто вже смерті стають математикою, і це жахливо. Ну, тобто ти уявляєш собі, от як ми будемо жити без всіх цих людей, як це все? Ну, тобто, які ми несемо втрати зараз реально кожен день? Ну, тобто, причому це ж, я не те, що там скажу, завжди краще, але це, ну, це краще чоловіче в основному населення, і жіноче теж, але чоловіче просто більше так вийшло. Така штука, що от є ця пара в нашій традиційній європейській культурі – це лицар і трубадур. Ну так. Тому що Козак Мамай. Смерть лицаря, вона недостатня, в лапках, якщо трубадур не оспівається. Угу. Так створюється простір національний. Так, міф. Саме тому я переживаю за якість маскульту вкрай низьку, тому що трубадурів я майже не бачу. Угу. Я майже не бачу. Лицарство гине, а трубадури – матюкатися можна? Ну, запікують потім, лучше не надо. Ну, коротше. А трубадури – дебіли. Ага. Лицар і трубадур. Розумієш, це дуже важливо. І плюс ще важлива амплуа, ну, монах. Монах в тому плані, що тут предстоятель там перед небом. Ну, це і філософи можуть туди віднести, ну, інтелектуалі. Нам повезло. Людей, котрі думають про такі от важливі речі на перспективу кілька тисяч років, да, про Україну. Наприклад. Таких у нас мало. Мало, мало, це правда. Це правда. І вони теж гинуть на фронті, розумієш? Да. І або зайняті військовій діяльності. Я... З іншого боку, такі речі, вони теж часто несподівано проявляються, незрозуміло звідки, якби, ну, це теж наш архетип. Сам знаєш, десь узявся Святий Юрій, да, і починається якась історія. Нам поможе Святий Юрій ще причистити. Да, але при тому, що дума козацька починається, от, десь узявся Святий Юрій, де взявся, чому його раніше не було, незрозуміло, але він взявся і закрутився сюжет. Лихо звоював. Він проявився з простору, да. Ой, тому... чи пропав, да. Ми не знаємо, там покоління, котре наступне, то, можливо, воно буде суперякісним. Цілком може. Ну, до речі, да, хочу сказати, що от, щоб ти там не казав з приводу там плохого маскульта, але мені дуже подобається те, як зараз виглядають люди, яким 18, 19, да, 20 років. Да. Вони абсолютно інші, не такі вже, як ми, вони без цього багажа, цоя в душі, понімаєш?
І так. Це мене вселяє оптимізм, і хай вони собі... Ну, скажімо так, що прірва, скажімо, між ними та, і от покоління моїх батьків, ну, це вообще це вже от, реально тут розрив. Між ними настільки мало спільного. Всесвіт. Всесвіт, так. Да. А при тому з однолітками із там, Нью-Йорка. Взагалі на одній хвилі будуть, да, абсолютно. І це моє щастя. Я вже сам себе відчуваю трошки скопаємим іноді з ними, але слава Ні, Богу. Ні, я тобі скажу, що я себе нормально так бадьоро відчуваю, тому що все-таки, ну... Ні, ми їх розуміємо, само собою. Стигмати культурні, типу Цоя, да, воно мене не сильно зачепило. Тебе не теж, слава Богу. Тому це так. Ну, да, є. А така... Висоцький? Мої батьки слухали, з дитинства я чув ці пісні, звичайно, та. Але я ж, ну, знаєш, не ходив в плеєри з Висоцьким. Типу, це не робило мій щодень. А мій щодень робив гурт «Брати Гадюкіни». Да, от, до речі. От таке й виросло. Що вслухало, то і здибало, називається. Хоча, насправді, вони ж, це був з їхнього боку там повний сарказм. І, але... і вони ледь не ватники були тоді. Ні, там, не вони, а конкретно, я думаю, пан Кузьмінський. Да. Ну, але не те, що ватник, але... Отак, отака от примха доля. Отак це працює дивно. Отак треба становатися, знаєте, такі... Оце от тобі Святий Юрій, розумієш? Да, отак і це проявляє. Дивно. Виходить якийсь ватник і створює супернаціональний контент, думаючи, що навпаки його висміює. Так якось дивно це працює. Дякую тобі дуже за дуже цікаву розмову. Це був Іван Семисюк, митець і ецетера. От, ну що ж... Я не знаю, що підсумувати, друзі. Спасибі державі, що не не навернув. Не надірвалась і так далі. Ще всім дасть про чуханки. Так, дякую всім за увагу, побачимось, почуємось.